Друзі, привіт! В мене сьогодні на відео така сімейка кактусів. Погляньте на них ближче. Пересаджувала їх в кінці зими в один горщик, але зараз вони розрослись. Цей взагалі вже дістає ось до верхньої полиці. І хочу їх пересадити окремо в кожен кактус в окремий горщичок. Зараз пересаджу і вам покажу, як це все вийшло. Також у мене тут ось такий є ще кактус, пухнастик. Дуже гарно він розрісся. Також ось цей кактус. Потрібно буде в нього насипати трішки землі. Ось також він великий виріс, в два рази більший вже, мабуть, став, чим був. Також, мабуть, пора вже оцю сімейку розсаджувати. Погляньте, як вони розрослись. Ось їм тут уже тісно. Цей нещодавно в мене Джесі перевернула, і йому пощастило, він був самий перший пересаджений. Ось, так що йдемо пересаджувати, покажу вам, що вийшло. Пересадка кактусів закінчена. Пересадила я усі свої кактуси, крім великого, того, що квітнув у мене навесні. Ось так у мене вийшло. Тут окремо пересадила такий довгий кактус. Назв не знаю їх. Пушистий кактус ось сюди. Пухнастик сюди пересадила. Потім в цей кактус додавала трішки землі. В цьому ж горщику він росте. Це і то, що зі сімейкою там ріс в довгенькому горщичку, тепер тут окремо. Цей також окремо. Ось цей, що там четверо вкупі росли в цьому горщику, тепер найбільший, тепер окремо тут росте. А ці, що четверо, з ним разом сиділи ось тут в довгенькому горщику. Ось так ростуть. І від них маленьких дітлахів ось сюди, ось в рожевий горщик посадила. Потім із того довгого горщика, що була сімейка, ось тут один маленький, біленький. Потім ось в коричневому горшочку. Це, до речі, що в коричневому горшку дітка отого кактуса, що в мене квітнув. І ще тут одна дітка, ось сьогодні відірвала її друга дітка того кактуса. Це також із сімейки розсаджені. Це самі маленькі сюди вкупу садила, а всі інші так по одному порозсаджувала. Ось так виглядають. Колись бачила на відео в Ютубі, як декілька кактусів, там до 10 штук, і всі квітнуть в один час, і на відео дуже класно виглядає. Може, і в мене колись заквітне хоч декілька штучок. Бачила, як квітне ось оцей кактус таким червоними такими квіточками. І отой великий, зараз вам покажу, ось оцей в мене квітнув, пам'ятаєте, вам колись показувала. Цей дуже старий, в мене йому років 15, а може і більше. Ось, може його колись також пересаджу. Ось так у мене вийшло, така гарненька тепер сімейка. Поїдуть вони в мене на той балкон, до доці на спекотний балкон, і будуть там жити на стелажах новеньких. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення.